Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі «Шахи для всіх» і в цьому відео ми розглянемо партію 8-го туру, яка була зіграна на жіночому супертурнірі в норвезькому Ставангері. Звісно, в центрі нашої уваги, як завжди, українка Анна Музичук, яка у 8-му турі грала проти індійської шахістки Рамішбабу Вайшалі. Класична партія між цими суперницями закінчилась в нічию, і вони перейшли до Армагеддону. Анна Музичук грає чорними. Тому нічийний результат в Армагеддоні її задовольняв. Е4 зіграла індійська шахістка, Е5, кінь F3, кінь C6, кінь C3, кінь F6. Це дебют 4 коней. Вайшалі ставить слона на B5 і кінь D4. Активне продовження Акіби Рубінштейна. Якби білим обов'язково треба було зробити нічию в цій партії, то Вайшалі, скоріш за все, забрала б коня на D4 і далі після взяття просунула б пішака на E5. Однак білим потрібна лише перемога, тому спрощення позиції не в їхніх інтересах. 2-0 грає Вайшалі, і після C6, слон C4, D6, H3. Анна Музичук активно насуває пішаки на ферзовому фланзі, робить спробу спіймати слона, але, звісно, А3 грають білі, і після розміну на Б3 пішакова структура білих скомпрометована. Однак зіграти С5, гальмуючи просування білого пішака Д, чорні не можуть, оскільки пішак Б5 буде під боєм. А після слон Е7 білі відразу грають Д4, ферзь С7, слон Ж5, H6, і тут Вайшалі розмінюється на F6. Отже, в міттельшпілі нас очікує цікава боротьба двох білих коней проти чорних слонів. D5 грають білі, і після слон B7 тура C1. C5 грає Анна Музичук, віддаючи пішака B5, але це тимчасова жертва матеріалу. Ферзь B6, кінь C3 і слон A6, нападаючи на туру. Та відходить 2-0, кінь A4, ферзь B7, H4 і слон E7. Чорні готують просування пішака F5. А після кінь C3, тура AB8 стало зрозуміло, що і пішака Анна Музичук відіграє. Після тура C2 забирає на B3, H5 і F5 грає українка, відкриваючи гру на королівському фланзі. Кінь D2, ферзь відходить і білі розташовують коня на дуже зручній позиції в центрі. Тут він не лише блокує центрального пішака чорних, але й атакує пішака D6 та захищає свого пішака F2. Тура BF8 грають чорні, ферзь G4 і після ферзь C7 тура E3. Білі вже готові створити загрозу мату, і тут чорні могли відразу зіграти слон C8, придивляючись до білого ферзя, але слон G5 грає українка, і після кінь б'є G5 треба було забрати пішаком. Знову ж таки, на кінь E4 буде слон C8. І після відходу ферзя можна зіграти G4. Позиція тут абсолютно рівна. Але Анна Музичук помиляється. Вона робить більш очевидний хід тура б'є G5 і пропускає удар ферзь E6 шах. Відхід кінь E4. Відразу позиція чорних стає дуже підозрілою. Вони втрачають пішака D6 і білі утворюють центрального прохідного пішака по вертикалі D. Ситуація українки ускладнювалась тим, що вона вже значно відстала від суперниці за часом і знаходилась у гострому цейтноті. Забирає на H5 Музичук, кінь б'є D6, слон C8. Після взяття ферзь б'є C8. Українка зрозуміла, що для того, щоб втримати цю позицію, треба спростити гру. Бажано перейти до турового еншпілю. Тоді ходи можна буде робити значно швидше. Та й додавання в одну секунду після 40-го ходу також допоможе. Вайшалі подумала і вирішила забрати на C8. Тура б'є C8, B4. Відбувається розмін пішаків, Е4 грають чорні. Тут стало зрозуміло, що білі, так чи інакше, отримують зайвого пішака на ферзовому фланзі. Але чи вистачить його для перемоги? D6 грає Вайшалі, тура D5. Відбувається розмін пішаків, але тура ЕЦ4. Тура D5, тура б'є C5, шах. Анна Музичук правильно оцінює позицію. Їй не треба міняти тури. В такому випадку білий король значно активізується і шанси Вайшалі на виграш зростають. А маючи дві тури, чорні не лише можуть створювати загрози білому королю, але й максимально ускладнюють просування пішака Б. Король H2, тура B8, тура B2, тура B6, B5 і тура D4. Метод захисту чорних зрозумілий.
Доки одна тура гальмує пішака, інша намагається відрізати білого короля і, якщо буде така нагода, допомогти іншій турі в атаці пішака b5. Поки що короля активізує Раміжбабу, після тура dd6, тура b4, шах, король h3, тура gf6, f3. Тура стає на d6, король g3 і тура f6. Король f2, тура e6, тура e4. Знову ж таки, мінятися не треба. Тура e, e5 і тура d4. Українці вдалося досягти прогресу. Розташування білих тур по п'ятій горизонталі не дуже то й ефективне. Ну а от тура b4 – це дуже хороший хід. На цій позиції тура не лише відрізає білого короля по четвертій лінії, але й атакує пішака b5. g4 грають білі. Тура b4, король g3, король g8 і тура e8. Зараз Анна Музичук грає вже на одній доданій секунді, але, вочевидь, цього для очних шахів замало. Вона ледь встигає робити ходи. Король h7, тура e, e5, король g8, король h4, король h7, король g3, король g8, f4, знову король h7, f5. І тут, зробивши хід тура b3 шах, українка прострочила час. Білі не мають конкретного плану підсилення позиції. Звісно, можна активізувати короля, переходити на ферзовий фланг, але хто ж тоді буде захищати пішака g4? Та й пішак b5 теж потребує захисту. Чисто по-шаховому ця позиція рівна, але час є час. Так само, як в попередньому сьомому турі Дзюй Вендзюнь прострочила час в партії з Анною Музичук в нічийній позиції, так і тут сама Анна Музичук потрапила в ту ж саму ситуацію. Дуже некомфортно грати з додаванням в одну секунду. Недарма ж на чемпіонатах світу, Європи, з бліцу використовуються додавання в 2 секунди. Це досить комфортний інкремент для того, щоб слідкувати за дошкою, годинником та встигати робити ходи. Отже, Анна Музичук в цій партії програла. Але головні події, які значно вплинули на турнірне становище перед останнім вихідним, відбувалися на інших дошках. Конкуренти українки, а саме Дзюй Вендзюнь та Лей Тендзе, виграли свої партії. І, як ви бачите, чемпіонка світу зараз на першому місці. У неї 14,5 очок, у Анни Музичук 13. Лей Тендзе поділяє третю-четверту сходинку з Раміжбабу Вайшалі. Саме ці 4 шахістки і боротимуться за найвищі нагороди цього турніру. Звісно, вирішальними стануть останні 2 партії, які будуть зіграні в четвер та п'ятницю. У Анни Музичук досить сприятливий календар. Спочатку вона грає проти Пії Крамлінг, а потім в заключному турі проти Хампі Канеру. Як ми бачимо, в цьому змаганні ці видатні шахістки знаходяться не в найкращій своїй формі, і Анні обов'язково треба тиснути, як білими, так і чорними, щоб здобути максимум очок з можливого. Лише така стратегія дасть можливість поборотися за найвищі місця в турнірній таблиці. Тож побажаємо Анні відпочити, набратися сил і дати бій суперницям у вирішальних 2 партіях. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Дякую за увагу, до побачення!